Гостя із Чернівців Олександра Руснак своїми результатами на турнірі вдоволена. Каже, надихають маленькі нагадування про попередні успіхи. Це ось Чернівці, Кубок Буковини, тут також. Це у Львові ми були в ран-клуб. Це на тренуванні виграла, найдовше простояла на луці, натягнута. Пам'ятка і гарно дивиться. На рубежі свою влучність доводить молодь. Юніори стріляють на 90 та 70 метрів, кадетам дісталася дистанція 60 і 50. Цьогоріч робінгуди змагаються на ювілейних, уже 20-х олімпійських надіях. Результати набагато виросли, тому що я стріляв півтора року назад у цей турнір. А на зараз це небо і земля. Зараз я підняв свій результат на десь на очків 30. Я буду надіятись, непогано завершу. Повправлятися на стартах приїхали і 12 спортсменів із Білорусі зі срібним призером Московської олімпіади Борисом Ісаченком, який тепер тренує молодих лучників. В Україні висока конкуренція в стрільбі з лука, тому к вам їздять за опитом, за знанням, це нам полезно. Во Львові, наскільки я знаю, до сих пор є вище учебне заведення. В Білорусі нігде немає учебного заведення вищого рівня. Тому у нас тренерів не готовлять стрільбу з лука. У вас готовлять, тому як не використовуватися опитом і знаннями. Додатковий стимул для спортсменів – шанс вибороти путівку на міжнародну арену. Ну, це перспективні молоді спортсмени, які представляють сильніші спортсмени областей, які змагаються власне на цих змаганнях. І це як етап відбору до Кубку Європи, який буде пізніше за кордоном. Маленький Шервуд у Львові таборитиметься 4 дні. Особиста першість триватиме до неділі. А у понеділок учасники поміряються силами у командному заліку. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.